наших. Найкращий ефірний час на радіо «Поступ» для талановитих краян. У рубриці «Цікаво знати» прозвучала передача із циклу «Самбір. Місто над Дністром». Частина дослідження – історичні аспекти творення центральних вулиць міста Самбір. Тему ми продовжимо у одній із наступних передач. Наразі дякую учениці Самбірської гімназії Марії Криванчак за допомогу у створенні цієї передачі. Ефір провела Оксана Коваль. Слухайте радіо, живіть з поступом. Є ще багато чого варто дізнатися. Радіо «Поступ» 92.9 FM. Спільний музичний проєкт «Радіо «Поступ» і ФДР «Радіоцентру». Є слух, а є слухоманія.